Вифлеємський вогонь миру вже горить у Патріаршому соборі Воскресіння Христова Української греко-католицької церкви у Києві. Його у храм традиційно принесли пластуни. Це глобальна ініціатива. Вона триває у світі вже 36 років. Вифлеємський вогонь миру розпочався в 86-му році в Австрії. Це проєкт австрійських авіаліній і одного із урядів Австрії, плюс австрійських скаутів. Пласт вже бере участь в цьому проєкті 20 років, ми приймаємо вогонь в Австрії і відтак розповсюджуємо по всіх країнах, де діє Пласт. Сьогодні це 26 країн. Передають Вифлеємський вогонь миру на кордонах, так він мандрує світом. Нас в пластунів дуже швидко, так що протягом там 24 годин вогонь є і в Англії, і в Північній Америці, і десь за два дні є в Аргентині, і в Китаї цього року ми везли, де в нас є нова група. Ініціативу запровадили для того, аби ніхто на Різдво не був самотнім. Україна приєдналась до акції більше 20 років тому. Нас вона дійшла в 1999 році, коли українські пластуни зробили оцю таку першу масштабну акцію, яку назвали «Вифлеємський вогонь миру», яка полягала також в тому, щоб передавати цей вогник із рук до рук, із храму до храму, і в тому числі розносити по тих місцях, де знаходилися люди, які не могли, знову ж таки, відчувати радість різдвяних свят. Тобто, в першу чергу, це лікарні, сиротинці. Вифлеємський вогонь миру зігріває українських військових на передовій. 14-го року, коли розпочалась війна на Сході, однією з таких гарних традицій було те, що пластуни везуть цей вогонь також на схід нашої держави до наших захисників, для того, щоб також в такий видимий спосіб, в такий символічний спосіб їм принести радість Різдва. У Патріаршому соборі Воскресіння Христового вогонь буде горіти до Різдва. Кожен зможе запалити свічку і ділитися вогнем із близькими. Ідея така, щоб старатися донести його фізично, але якщо трапиться раптом так, що вогник загасне, важливо є те, що ви запалили цю свічку від вифлеємської свічі, від вифлеємського вогня, і тому можна буде відновити, скажімо, фізично цей вогник і нести далі радість народження Ісуса Христа. Бо це є найважливіше. Є видимий знак, а є внутрішній, важливий, глибокий зміст. Свічку із вифлеємським вогнем знову традиційно запалюють під час Святої Вечері. Так, разом з усім світом славимо народження Христа.